Ми говорити про часткову мобілізацію Російської Федерації, оголошену Путіним сьогодні. Ну і, власне, що це означає для України? На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий день, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Тож Путін довго думав, переносив звернення і таки придумав, оголосив часткову мобілізацію. Що означають дії російського диктатора? Він пішов ва-банк? Я думаю, що це все ознака серйозних невдач, яких зазнає Росія і продовжує зазнавати на полі бою. І тих поразок, зокрема, в битві на Харківщині. І тому, що ми бачимо, російські війська фактично зараз по більшості напрямків вимушені переходити в оборону, а не наступати, як там задумувалося Кремлем. І, очевидь, їхні сили виснажуються, зброї стає все менше, людей менше. Але, відповідно, ми так само розуміємо, що Путін не зупиняється, він одержимий такими, знаєте, маніакально-неоімперськими амбіціями, зокрема, щодо України. І він готовий навіть ціною, не знаю, там, височенних, величезних ризиків для Росії і взагалі для російського існування в тому вигляді, як вони існують, іти ось на такий крок, те, що ви слушно назвали ва-банк, тобто піти на колосальний ризик. Тому що, розумієте, це ж все відбувається на тлі наступних подій, на тлі того, що про військові поразки російські я вже зазначив. Це раз, і Путіну не вдається зламати опір українського народу. Друге, подивіться на реакцію на Росію на саміті ШОС в Самарканді. Ми бачимо, що до Путіна вже ставлення навіть серед тих лідерів країн, які ще раніше там, ну не знаю, там з таким ледь не острахом чи повагою ставилися до російського диктатора, зараз вони навіть заставляють його чекати на зустрічах. Більше того, ми побачили, що Путін отримав холодний душ і серйозні докори від Вірменії, які він не міг допомогти як члену ОДКБ, значить, в допомозі у війні, в зіткненнях проти Азербайджану. І він почав пропускати удари навіть там, тому що туди приїхала лідерка, спікер Палати представників Пелосі в Вірменії. Фактично там уже мітинги за вихід Вірменії з ОДКБ. Тобто він готовий пропускати удари на інших напрямках через свою імперську ось цю маніакальну одержимість Україна. І тому ціною будь-чого, ви знаєте, насправді, от пам'ятаєте російську ось цю брехливу пропаганду про те, що Україна начебто збирається воювати до останнього українця. Так це брехня самого початку. А правда в тому, що це Росія і Путін хоче воювати до останнього росіянина. І ось ці рішення, вони чітко це демонструють. Це вже кроки такої... Це ризиковані кроки, кроки відчаю, кроки пов'язані з тим, що немає перемог, і кроки спрямовані на те, що будь-яким чином затягувати ведення війни, тому що на сьогодні, крім війни, російському суспільству Путіну подати просто нічого. І тому це і запорука ще його політичного виживання, можливо, навіть не тільки політичного. Тому ось такі кроки і вживаються. Ми знаємо, що зараз із боку РФ в Україні воюють і молоді хлопці, строковики, яких кидають у війну просто отак без відповідної підготовки, і ув'язнені, яким обіцяють свободу за якісь там перемоги в Україні. Скажіть, наскільки боєздатною може бути російська армія після оголошення оцієї часткової мобілізації? Це дуже хороше питання, і я маю сказати наступне, що станом на 24 лютого цього року, коли Росія починала повномасштабне агресивне вторгнення по кількох напрямках, Росія застосувала, за різними оцінками, від 160 до 175 тисяч регулярних військ своїх, і це була фактично найбоєздатніша частина російської армії. Треба розуміти, що з 24 лютого проти України воює, і навіть зараз ось ті залишки, які є на півдні, на сході, це одні з найбоєздатніших підрозділів російських військ, яким українські сили дають потужний і ефективний відпір, ефективну відсіч, вибачте. І ми бачимо, що
з цим силам, оснащеним технікою. А я хочу сказати, чим вони оснащені. Вони оснащені, як правило, були новітньою зброєю або модернізованою, та, яка є в Росії, починаючи від цих бронемашин «Тигр», закінчуючи модернізованими танками Т-72 і навіть новими танками Т-90 «Прорив», наприклад, і такі знищували українські військові. Вони застосували новітні військові гелікоптери, авіацію, літаки і багато чого іншого, калібри ракети, «Іскандери», досить багато чого. Тобто це боєздатне угруповання не змогло досягти тих стратегічних цілей, які ставились перед ним. Тобто окупувати, якщо не всю Україну, то більшу частину, посадити проросійський уряд і так далі. На сьогодні потужності і можливості російської армії зменшуються з кожним днем, як по техніці, так і по підготовці людей. Тому що якщо ми подивимося на техніку, Путін же ж не даремно дає доручення військово-промисловому комплексу Росії вивчати західні зразки зброї, щоб розуміти, як їм протидіяти. Тому що вони відчувають свою відсталість порівняно із Заходом, із тими зразками, які є. Ну і по тим запасам, які в них дещо вичерпуються, тому що якби в них все було добре, так як рапортують в Росії про військово-промисловий комплекс могутній, про їхні оборонні підприємства і таке інше, ну, вони би не зверталися по допомогу до Північної Кореї і так само до Ірану, до держав спонсорів тероризму, так, які держави парії фактично в світі, ось цей клуб держав, з якими Росія продовжує дружити. Ну, вони б не зверталися за безпілотниками, якщо Росія так вихваляє свій там «Ланцет» чи «Орлан», для чого вам іранський? Або якщо ви говорите, що у вас з артилерії все добре, для чого артилерійські снаряди з Північної Кореї? Тобто я до того, що, звичайно, рівень підготовки, забезпечення і озброєння цих сил, він буде не на такому рівні, як це було станом на 24 лютого і не в тій кількості. Одначе, вочевидь, вони розраховують в Росії, що ці потреби вони можуть задовільнити за рахунок тієї техніки старої радянської, яку планують і далі знімати зі зберігання і надавати ось це залізо старе до використання. Ну і так, замість того, щоб її утилізувати, вони її скидають, на жаль, на територію України. Сергій Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, заявив, що може зібрати 300 тисяч солдат в результаті часткової мобілізації. Що це дасть Росії? Наскільки це реальні сили? Ну, по-перше, я не вірю, що це реально. Ну, от, це мої відчуття, це моя суб'єктивна думка, і базується вона на наступному. По-перше, ми чули різні цифри, я вже досить багато цифр чув, публічно, не публічно, які висловлювалися там, чи інформація про цифри, які була від російського військово-політичного керівництва. Вони вже хотіли збирати армійські корпуси, вони хотіли кидати цілі армії на підтримку України, на підтримку російської агресії. І, вибачте, це перевірка тестова ДСНС розсилає. Так, перепрошую. То я просто хотів сказати, що я не вірю в ці цифри, тому що неодноразово вони вже обманювали. І більше того, зверніть увагу, що попри всі приховані мобілізації, які ж проходили до цього в Росії, то розсилались повістки, вони в меншій кількості розсилалися, але були. Не було охочих, які штурмують військомати в Росії. Були ті, хто підпалювали і підпалили кілька військоматів в Росії, але не було тих, хто в ура патріотичному угарі чи пориві готовий був воювати, хоча пропонували гроші і контракт. Тому я думаю, що озвучені цифри, вони, звичайно, що завищені. Це, мені здається, однозначно. По-друге, чому я не вірю? Бо я думаю, що ці рішення будуть саботуватися багатьма людьми. Ну, те, що хтось намагався вже вчора максимально швидко виїхати і покинути територію Росії. Ясна річ, що це там не така велика частина, але ці люди є. Це вже індикатор друге. Ми знаємо, що буквально одразу оголошені сьогодні фактично по всій Росії акції протесту, якраз що стосується проти мобілізації. Подивимося, чим це закінчиться, але це теж показник. І наступний етап. Я думаю, що навіть якщо не акції протесту, то буде велика кількість людей, які будуть ці рішення саботувати і шукати способи уникнення на призову чи мобілізації, даруйте, на
військову службу. Будуть десь, не знаю, корупція, підкуповувати військкомати, будуть ховатися, будуть тікати. Буквально вчора правозахисна організація «Агора», яка працює в Росії з військовими, які, зокрема, до цього відмовлялися брати участь в так званій спеціальній воєнній операції, і зараз проти них відкриті там кримінальні справи. Так от, юристи цієї організації сказали, що в десятки разів збільшилась кількість дзвінків на їхній гарячій лінії, яким чином можна там відстрочку отримати чи щось інше, аби не йти на мобілізацію. Це теж показники. Тобто, якусь кількість вони зберуть. Треба розуміти, що всі не втечуть і всі ухилитися не зможуть, на жаль. Якісь це люди будуть, але це точно не 300 тисяч. Ну і про ситуацію із псевдореферендумами, про неї також встигаємо трохи поговорити. Навіщо Російській Федерації так поспішно і терміново їх проводити? І навіщо окуповані, тимчасово окуповані українські території оголошувати своїми? Ну, що стосується цього поспішного рішення, відповідь очевидна, вона полягає в тому, що вони розуміють, що можуть дуже швидко втратити Херсон і, як мінімум, правобережжя Херсонщини. Тобто тенденції такі. Вони бачать, що на тлі того, як вони програли битву під Харковом, і на тлі того, що українські війська звільнили кілька важливих населених пунктів і на Донеччині, і, можливо, навіть і на Луганщині вже, і ми бачимо продовження контрнаступальних дій на правобережжі Херсонщини, розуміють, що чим це їм це загрожує і політично, і військовому, і в інших планах. І розумієте, в чому небезпека ось взагалі не тільки для України, а для світу? Чому я кажу, що це ескалація для всього світу, ці так звані фейкові референдуми? Ну, тому що питання ж вони намагаються ставити таким чином, що Росія взагалі хоче вирішувати питання не просто тих територій, які вони тимчасово окупують, а й ті, де вони не мають фактичного військового контролю. Тобто, ну, наприклад, питання всієї Донеччини, чи Луганщини, чи Херсонщини. Ну, це взагалі абсурд, такого міжнародна практика не знала і не знає. Це треба розуміти. І в чому небезпека? Чому я кажу, що світ має відреагувати жорсткіше? Більш жорсткіше, ніж зараз. Тому що завтра Росія захоче оголосити референдум, так само приїдуть якісь мешканці, начебто, з Нарви естонської, і скажуть, що Естонія чи частина Естонії – це територія Росії. Там Литви, Польщі і так далі. Ну, тобто, це взагалі безпрецедентно. Можливо, Аляску вони, я не знаю, вони на неї територіальні зазіхання і претензії мають і озвучують. Тому світ має відреагувати досить жорстко на це, а для нас це, ми розуміємо, в нашій боротьбі за нашу територіальну цілісність і незалежність мало що змінює. Ми не визнаємо, ми розуміємо, що це все нелегітимно, і це просто спроби Росії анексувати і потім шантажувати, ми розуміємо. Це теж прозвучало у Путіна тактичною ядерною зброєю. Тобто він включив ось цей шантаж вкотре. Це вже, до речі, не вперше за час війни відбувається. А ще поясніть, будь ласка, а що означає жорсткіша реакція світу? Ну, тому що Жозеп Борель, наприклад, вже заявив, що Європейський Союз ніколи не визнає ці псевдореферендуми, їхні результати, і що нові санкції в такому випадку, в випадку проведення цих псевдореферендумів, чекатимуть на Російську Федерацію. Але які жорсткіші санкції? Про що може йтися? Тому що про нафту, наприклад, повне обмеження від Російської Федерації досі домовитися не можуть. Ви знаєте, я думаю, що мають полягати дії в наступному. По-перше, має бути рішуча заява, мені б дуже хотілося, я думаю, не тільки мені, аби прозвучала від президента Сполучених Штатів Байдена, ну, от подібна, як була щодо Тайваню, так, що Сполучені Штати будуть боронити Тайвань. Або те, що сказав там лідер Китаю Сі Цзіньпін щодо Казахстану. Китай буде захищати Казахстан. І щоб це був чіткий сигнал для Росії. Тому що, ну, давайте визнаємо так. Попри всі намагання наших партнерів, щоб їх не звинуватили в прямій участі в конфлікті, Росія це все одно робить. Путін все одно їх звинувачує, Шойгу їх звинувачує. Вони кажуть, що НАТО і весь Захід воює проти Росії, хочуть її там розвалити і так далі. Вони все одно це визнають. Тому має бути сигнал і меседж, який полягатиме на наступному, що окрім збільшення підтримки зброєю, яку зараз потребує Україна, а наші партнери можуть розглядати і інші способи реакції, зокрема
і воєнну відповідь на російську подальшу ескалацію і на риторику, зокрема, пов'язану про застосування ядерної зброї, шантажу і так далі. Можна не конкретизувати, але хоча б на цьому рівні. Я думаю, що це вже би був непоганий сигнал. Так, я вам дуже дякую. Дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорив зараз зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.